Наслідки екоциду росіян відчула й Одещина. Через підрив дамби на узбережжя міста виносило сміття та мертву рибу. Росіяни продовжують тероризувати Одесу із повітря. Уже другу добу поспіль окупанти запускають ударні безпілотники. І більше про наслідки буду говорити з Сергієм Братчуком, речником Української добровольчої армії «Південь», головою громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, слава Збройним силам, вітаю. І зауважу, що вже два роки, як ви нас оперативно інформуєте про те, що відбувається на півдні, і одним є тим, хто постійно в перші дні включався до нас в ефіри. І традиційно тоді, звично для вас, оперативна ситуація. Як, чим обернулася ця нічна атака і чи є нині загроза ворожих атак? Ми говоримо про найголовніше, про життя людей. На жаль, ця атака другу добу поспіль, дійсно, вона забрала життя одного чоловіка, троє людей ще постраждали, три жіночки, вони зараз знаходяться у медичних закладах, їм надається відповідно вся медична допомога, але стан їх доволі важкий, будемо сподіватися, що медики зроблять все можливе і неможливе для того, щоб поставити їх на ноги і, як у нас у військових, ми говоримо, вже повернути до нашого загальногромадського українського строю. Очікувані ці атаки, тому що була певна така оперативна пауза з використанням ворогом дронів, камікадзе і ракет, але потім почалися, як кажуть, перші дзвоники. Спочатку там ракету використовував ворог, Х-31П, це протирадіолокаційна, тобто намагання виявити якісь проблеми, скажімо так, або прорахунки в нашій системи протиповітряної оборони. Ну, а власне, була інформація про те, що і шахеди знову на Росії з'явилися, чергова вантажна партія прилетіла з Ірану. Ну, і, власне, дві доби дійсно поспіль, але сьогодні 100% результат показали наші мобільні вогневі групи і протиповітряна оборона. 5 шахедів знищено, зокрема, на Одещині. Цей шахед, що прилетів у будинок, він вже був збитий, але по траєкторії, ну це властивість цих шахедів, дронів камікадзе, так полетів і потрапив саме в цю локацію. Рятувальна операція тривала, відповідно, весь алгоритм дій, він з першого дня війни вже відпрацьований, то зрозуміло, що максимально все було локалізовано так, як це мало бути. Одна з жіночок, до речі, 2 години знаходилася під завалами, вдалося врятувати її життя, але з опіками, там, з травмуваннями, вона все-таки опинилася у лікарні. Загроза ракетних ударів, вона є у нас постійною, і тут головне, щоб люди цивільні, а ворог б'є саме і тероризує цивільні об'єкти, житловий фонд, люди мають йти до укриття. Власне, і цей випадок теж показує, що лунає сигнал повітряної тривоги, треба йти і до бомбосховища, до укриття, і намагатися зберегти своє життя. Тому що кожне життя українця, воно дійсно надзвичайно важливо, тим більше зараз, коли нам треба протистояти цій навалі. Ракетоносіїв у морі наразі немає, вони заведені до пунктів базування, тому що і шторми з одного боку, а з іншого, безпекова ситуація сьогодні в Чорному морі, вона на боці українських збройних сил, українських сил оборони, тому що ми бачимо, що той наступ, який відбувся саме у Чорному морі, він призвів до таких результатів, що ворог змушений відтіснитися і до порту Новоросійськ, хоча, знову таки, ракетна загроза від Чорноморської флотилії Російської Федерації, вона залишається актуальною. Я про калібри. І треба зауважити, що це успішність роботи наших гурівців. І от зараз ви бачите QR-код. Можна донатити, треба донатити, аби їхні безпілотники вражали не лише літаки, а й тилові об'єкти росіян. Про Одесу періодично у своїх виступах згадує Путін та Медведєв. З останнього Медведєв зве місто російським і каже, що на нього зачекалися, а Путін взагалі на прес-конференції казав, що це Руське місто. Як сприймати ці заяви? Як їхні плани? Як загрозу? Чи що? Ну, чесно і відверто вам скажу, мене це тішить. Значить, ми є кісткою у горлі російського неоімперіалізму, це 100%. По-друге, ми можемо, і це один з головних висновків 2 років повномасштабного російського вторгнення, що Одеса була, є і буде українською. Це найголовніше, що продемонструвала Одеса, Одеський регіон саме під час цієї війни. Що стосується тих нелюдей, про яких ви згадали, зрозуміло, що плани амбітні в них залишаються, вони живуть у
своєму оцьому вбивчому віртуальному світі, де рухають долями людей, перш за все, це геноцид українців. Вони ж від цієї мети не відступили. Це знищення української держави. І, до речі, наша держава, мені здається, теж один з висновків, що вона саме продемонструвала свою державницьку стійкість. І Одеса є таким саме камінчиком у цьому фундаменті. Ну, згадують. Я би навіть сказала, пане Сергію, що скелею. І ми вдячні одеситам за їхню позицію і за патріотизм. А що говорять одесити, нехай послухають на привозі. Він, звичайно, не такий, як був до повномасштабного вторгнення, але солоне слівце там для цих людей завжди знайдеться. Я вам дякую, пане Сергію, за ваш час і за роботу. Це був Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії «Південь», голова громадської ради при Одеській ОВА.